Шановні брати і сестри, мене звати Мирослав Бочук, я представляю Івано-Франківський осередок Національної спілки кінематографістів України і можу сказати, що незважаючи на ту кількість ролей і те все, що він зробив, справжніх друзів, останніх два роки в нього залишилося дуже мало. 6 років тому Сергій Романюк відмовив мені у моєму проханні, щоб я зняв про нього документальний фільм. Але коли ми зблизилися, він дав згоду і, може не гарне слово, щасливий, але я радий, що останні 2 роки я все-таки встиг зняти дуже багато речей із Сергієм Романюком. Ми домовилися, що він жив не дуже багато, і ми домовилися, що він заробляти буде разом зі мною працею, і він насправді працював. І ми встигли зняти на 2 серії його якості ведучого на «Франкове Прикарпаття» документальний фільм. Я сподіваюся, що ми з вашою допомогою ці 2 серії зробимо і, можливо, одну встигнемо ще на цьогорічний день міста презентувати. Я встиг зняти разом з Богданом Кучером, який теж йому допомагав, інтерв'ю про те, як Сергійко, ми так з ним спілкувалися, знявся у фільмі про Шептицького. І скажу вам, що він сказав велику річ, що він би не проміняв на цю роль всі ті ролі, які він зіграв до Шептицького. Це його надзвичайно потужна річ в його житті. І ось ці зйомки, а ми ще домовилися з родиною, бо він так і не приніс ні фотографії, вони видно в нього в фільмі. Ми домовилися, що той фільм, який ми домовилися з Сергійком зняти про нього і показати при його житті, бо ми домовилися поламати традицію, яка у Сергій, давай ми зробимо про те фільм і при моєму житті зробимо презентацію, бо зійдуться друзі, буде повід зустрітися з усіма. На жаль, знову я цю традицію не зміг поламати. Так якісь поразки бувають. Тому я вас прошу і закликаю, якщо в когось є щось із Сергієм Романюком, скидайте мені на електронну пошту, на Фейсбук, і ми разом з вами, разом з родиною, разом з владою зробимо ось цей фільм про великого Сергія Романюка.